Добрий день! Сьогодні починаємо влог з продуктової корзини. Чоловік приніс покупки на 1198 гривень. Вам попереднє відео зайшло. Звичайно, були і негативні коментарі, тому що писали мені, що я не вмію готувати, не можу зробити для своєї родини пюрешку. Погана мама. Але насправді мій син не їсть картопляне пюре. Чоловік, коли я варю, його також не їсть. І по мірі того, коли йому закортить, то він собі розводить отаку пюрешку. І хочу вам сказати, не така вона й погана. Спробуйте. Так, отже, він купив 6 пакетиків собі такої пюрехи. 2 види сосисочок бащинські з філе індички. Їх минулого разу вподобав мій синочок. Буду сьогодні смажити картопельку і йому зроблю ці сосисочки. До речі, вони вже готові до споживання. А це чоловік взяв для себе, я так зрозуміла, з яловичиною. Так, і ковбаску баварську на бутербродики. До цього всього добра сир. А сиру немає. Зато є у нас салатики. Тут у нас салатик олів'є. Його буде їсти мій чоловік, я не їм майонезу, а для мене салат вінегрет. І да, мені краще його купити, ніж кромсати, робити відро салату, а потім його викидати. 57 гривень за 400 грам і 98 за 476 грам. Також помідорки черрі, вони нам дуже зайшли. Насправді ми їх оце вже беремо, мабуть, лише третій раз за все життя. Якось раніше черрі не купували. Ось так вони виглядають. Далі у нас корисні жири, грецькі горішки і миндальні горішки. З молочки у нас такі йогурти, агуня і локомоко дитячий. Мій синок дуже любить саме такі дитячі йогурти. Не любить він взагалі кисломолочне, і це єдине, на що я його можу умовити. Також він не любить овочі, каже мені, мама, мені потрібно навчитися їсти помідори. Ну, будемо вчитися. Почалася знову тривога. Їсть синочок яблучка. Це яблука Джона Голд 33,50 за кілограм 342 грам. Дуже красиві яблучка. І, до речі, я подумаю над тим, щоб зробити собі яблучний монодень. Також мій син любить банан. Залишилася у нас солодка водичка. Він взяв собі Швепс, любить такий тонік, але я і син таке не вживаємо. Взагалі на схудненні під час інтервального харчування краще не вживати газовані напої. Хоча деякі вважають, що негативний вплив на здоров'я на газованих напоїв не доведений. Ну, не знаю. Ви п'єте таке? Я, наприклад, люблю водичку. Ось додала навіть лимончик і п'ю собі таку водичку. Прати штори буду ось цим засобом. До речі, дівчатка, він мені дуже сподобався. Велі з Аврори. Коштував він на 80, по-моєму, 4 гривні. Він пахне милом Дав. Дуже класно. Беру завжди на швидкому прані. При температурі у нас буде 20 градусів. Так, жим поставимо менший. 28 хвилин. Після того я їх просто вийму і повішаю назад вологими. Я вже помила сітку. Зараз уже скільки комашні, потрібно повертати сітки. На зиму я їх знімала, тому що ось цей пластик і сітка під час сильних морозів тріскається і просто
псуються. Мабуть, в мене не вийде показати вам, як брудно на вікні. Яке воно брудне. Зараз буду мити. А погода сьогодні дуже класна. Сонечко. Але я сьогодні працюю і мотивую вас. Митиму вікно за допомогою своєї нової швабри. Сюди додавала, до речі, засіб для підлоги Велі. Так, мильною водою я пройшлася і на балконі, і в великій кімнаті також на великому балконі. Звичайно, зараз вікна брудні, зараз я їх буду полоскати. Можливо, потім ще раз, третій раз це зроблю. Така краса на вулиці, але вже сонечка немає. Після того, як я промию чистою водою, то, звичайно, вже не буде ось таких потьоків. Зараз гарно вимию ось цю ганчірку, щоб вона була без піни і ідеально чиста. Тюль переться, залишилося 6 хвилин. Думаю, за 6 хвилин я встигну сполоснути всі вікна. Оскільки я вже почала на балконі, то вже буду мити і підлогу тут. То в мене речей взагалі немає. Тому все дуже швидко і просто. Так, тюлі попралися. Вікна помилися. Взагалі в мене таке експрес миття вікон. Тепер я просто повитираю підвіконня. І ось такі брудні місця. Взагалі у нас тут вікна ще скотчем заклеєні, але я не буду їх відклеювати, квартира не наша. Командувати буду на своїй квартирі.
Зараз сітку поставимо і повішаємо тюльку. Помила ще дві сітки, просто під душем. І все, їх всього три. Одна у спальні і дві на балконах. Тут все так само. Протираю під віконня. Свіженько, чистенько, клас. Вони вологі, дуже приємно пахнуть, вони висохнуть дуже швиденько. Так, і сьогодні ще хочу помити на шафі. І це буде все на сьогодні, бо я вже втомилася. З вами прощатися. Дякую, що ви додивилися до кінця. Сподіваюся, це відео змотивувало вас на домашні справи. Скоро побачимось. Бережіть себе!